Клінічні тестування препаратів від COVID-19 в Україні почнуться вже за кілька місяців. Вже зараз одна українська фармацевтична компанія збирає плазму крові в тих, хто перехворів на COVID-19 і виявляє у ній антитіла. Фахівці запевняють, ці антитіла допоможуть створити медикаменти для лікування недуги. Ми працюємо над тим, щоб отримати внутрішній імуноглобулін, який буде в першу чергу направлений на лікування тих хворих, которые будут болеть в достаточно тяжелой, серьезной форме. Утім, людей, що перенесли хворобу та за показниками могли б стати донорами, не дуже багато. Тому компанія вирішила в своїх центрах проводити для усіх бажаючих безкоштовне тестування на наявність антитіл. На сьогодні вже протестували 18 тисяч людей, і у плазмі лише 200 з них знайшли антитіла. Це фактично люди, які навіть не підозрювали, що вони переболіли. Мало того, ми маємо факти, що антитіла у многих из этих доноров, они уже были в ноябре, в декабре, в январе, в феврале месяце. Мы это выявили путем того, что мы протестировали ту плазму, которая у нас находилась в карантине. Карантин там на протяжении полугода. Для того, щоб створити препарат для клінічних тестувань, кажуть фахівці, треба зібрати не менше 300 літрів плазми. Утім, поки не мають і третини. На Дніпропетровщині знайшли тільки 9 донорів, яких виявили антитіла. Зараз заохочують до тестування та здачі плазми всіх жителів Дніпропетровщини. Натомість пропонують безкоштовний аналіз крові та консультацію терапевта. Мы обследовали также 11 доноров, те, которые пришли со справками, именно то, что они переболели на ковид. И как выяснилось, когда мы взяли у них анализы, то только 5 из них имеют антитела. И 4 к нам пришли донора для того, чтобы просто обследоваться, и у них выявились антитела. То есть они не считали себя больными, то есть у них пройшло безсимптомне заболівання. Назбирати необхідну кількість плазми, створити препарат розраховують вже восени. І тоді ж планують розпочати його клінічні випробування. Якщо вони будуть успішними, ліки від COVID-19 офіційно зареєструють в Україні. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».